Як ти взагалі опинився в Америці? Я майже не помер. Всі хотіли бути бандитами. Ти це називаєш замок. Хто твої сусіди? Білл Гейтс. Багато серйозних людей. Ці сатанінські вечірки еліти. Хто і навіщо це робить? Ну, тут люди такі приїжджали, що я не знаю, і мільйонери, які-то, і зв'язки, і артисти. Ну, такі приїжджали, і вони роблять айваску. Я спілкуюся з багатьма шаманами, які на стороні світла. Путін працює з сибірськими шаманами, дають йому секреції лягушки, вішають за крюки 4 дні. Без їди, без води. Ну ти ж 2 роки заробляв таким чином. Мені священник запропонував йому допомагати бути алтарщиком. Виходжу з тіла і бачу себе сидячим. Боже, я навіть не можу, мене аж мурахи по тілу. Навіть деякі націоналісти до нас приєдналися. Ти був звичайним водієм-далекобійником. $10,000 на місяць можна заробити. Так. Чи змогла б ти так само полюбити Алекса, якщо б він був водієм-далекобійником? Мені, звісно, тяжеловато, тому, як я завжди говорю, у нас я і робота, ми боремося за Сашине внимання. В попередніх шлюбах в тебе був брачний контракт? Так. Барабанна дробь. Закінчується інтерв'ю, свадьба кенсел. Друзі, всім привіт! Це новий випуск програми «Без комплексів» на каналі Олицька. Я зараз знаходжуся у Чикаго. Мій сьогоднішній герой був звичайним підлітком з Харкова, що приїхав до Сполучених Штатів за програмою обміну. І о 20 років наважився сюди емігрувати. Один, без жодного родича чи знайомого. Він із водія-дальнобійника перетворився у надуспішного бізнесмена, що нині товаришує із суперзірками та політиками. В його долі багато містики. Він подорожував за межами свого тіла та бачив темні демонічні обряди в домах каліфорнійської еліти, але залишився на стороні світла. У мене сьогодні в програмі «Без комплексів» людина, яка отримала владу та багатство, але навчилася приборкувати свої спокуси. Як ніколи, актуальна історія українця Олександра Довгаля. Ну що, Олексе, привіт! Привіт, Аня! Вітаю тебе в Чикаго! Боже, яка гарна в тебе українська мова! Скільки ти вже тут років? 12. Йдемо поговоримо. Йдемо поговоримо. Гарно виглядаєш. Дякую. Як ти взагалі опинився в Америці? Ти трішки старший за мене, і ти точно пам'ятаєш у ці лихі 90-ті, коли розпався Радянський Союз. В ті часи було дуже непросто всім. Це було виживання насправді. Це був такий час, коли люди всі думали про те, як прокормити свою сім'ю. І всі це проходили, коли ти майже не маєш чого їсти. Я пам'ятаю, замість солодкого ти береш хліб, вмикаєш воду, посипаєш сахаром, you know. Це твої солодощі. До 8 років дуже було тяжко, коли батьки ще так робили багато спроб, шукали якийсь бізнес, який буде приносити прибуток. Наприклад, там їздили за кордон, привозили якісь речі, якусь техніку. Я їх дуже рідко бачив, вони завжди були на роботі. Я їздив своєю бабусею на базар теж, ми продавали різні там фрукти, овочі. Я допомагав збирати їх, і потім вона мені там давала якусь частину від заробітку. І заробляв перші гроші. Я дуже радий за те, що батьки, навіть мої бабусі і дідусь, вони привчали мене якось отримувати гроші за твою роботу. Це навіть коли я там робив якісь і речі по дому, іноді я отримував гроші. Перший раз я поїхав з моєю мамою, щоб купляти одежу. Ми їздили, вибирали, там зустрічалися з різними китайцями, в'єтнамцями. Це скільки років тобі було? Це було десь мені 14. Так. І потім так, загружали це все в вантажівку і їхали назад на поїзді. Вантажівка вже приїжджала в Харків, і там ми все це забирали. Я допомагав їм там все це носити і потім продавали. Спочатку ми на базарі продавали, а потім ми відкрили вже магазин. Мені здається, що тоді в радянські часи взагалі тема бізнесу була чимось таким негативним. Ті люди, які починали займатися підприємницькою діяльністю, називали торгашами. Я відчував на собі не сильно насправді те, що я там із сім'ї торгашів. Я насправді пишався тим, що мої батьки підприємці і ми можемо собі дозволити трохи краще життя. Плюс пізніше мої батьки вже відкрили цех по пошиву одежі в Харкові. У нас працювало близько 100 людей.
Було в тебе все в житті, там, не знаю, відіки, шоколадки імпортні, красиві дівчата, алкоголь? Той час було дуже великою частиною культури. Ми бачили дорослих, які всі вживають алкоголь. Алкоголь був всюди, в всіх магазинах. Просто якось після школи інші діти там кажуть, пішли в парк, там щось там, пограємо якісь ігри, хтось купив пиво. Раз спробував, сподобалось. Звичайно, коли ти потрапляєш в якусь компанію, яка на тебе якось погано впливає, потім з неї якось втекти і побудувати своє життя, нормальне життя, дуже складно. Я майже не помер, насправді. Я поїхав в Крим, був в лагері, хтось купив водку якусь непонятну, випив і пішов якось плавати, і чуть не втоп. І мене там якісь хлопці побачили, витягнули, і мене там відкачали. Батьки про цей випадок знали? Так. Що сказали? Ну, вони були в шоці. Сказати, що вони там мене сильно ругали, я не можу сказати. Батько дуже хотів, щоб я вчився, щоб я отримав освіту. Тому він дуже багато і працював, і хотів, щоб в мене було світле майбутнє. Алексе, ми зараз в Каліфорнії, в Сан-Дієго. Ти це називаєш замок? Так, так. Цей замок називається Vice Castle. Дивовижне місце. Я так розумію, що це, власне, є твій дім, а в Чикаго ти просто працюєш. Ну, насправді, це... Я жив в цьому домі, а зараз це для мене як офіс. Тут ціни набагато вищі, ніж в Лос-Анджелесі. Так, тут дуже багато таких успішних людей живе, і іменно в цьому районі цей замок коштує, наприклад, біля 4,5 мільйонів. Але мені дуже повезло. Я в гарних відносинах з власником. Спочатку я його орендував, а потім викупив, і він мені дав дуже-дуже велику знижку. І за скільки вийшло? За 3 мільйони. Ну так, це набагато нижче. Ну 3 мільйони – це ж не 4. Ну все одно, 1,5 мільйона знижка. Ну непогано, так, згодна. Хто тут живе? Хто твої сусіди? Тоні Робінсона. Будинок десь є Біла Гейтса теж. Ну, тут багато серйозних людей. Атмосфера Каліфорнія, містика в кожній хаті. От розкажи про оці сатанінські вечірки еліти. Хто і навіщо це робить? Ну, я бував в деяких місцях, на таких івентах, ну, в домах, де ти приходиш, і ти бачиш картини або статуетки там, якихось демонів, говорять, що там є такі ритуали, там, де люди п'ють кров, там, не знаю, чув, що навіть там дітей, не дітей, якісь дуже якісь мрачні речі. І я думаю, що це дуже ймовірно із того, що я бачив, сказати. Слухай, ти серед таких людей, які влаштовували сатанінські вечірки, бачив якихось відомих людей? Я бачив, так. Угу. Я був тільки на двох, насправді. І мені цього достатньо. А навіщо вони це роблять? З якою метою? Ну, скажімо так. Хто такі люциферіанці? Ну, це люди, які поклоняються сатані, темним силам, дяволу. Вони працюють з цією енергією. Ця енергія їм дає силу. Да, ти, наприклад, приходиш в той будинок, там, і це там будинок за 50 мільйонів. Але ти бачиш, що ті люди, вони просто як продали душу. Тобто вони, ну ти от в очі дивишся, там не то, що пустота, там просто жесть. Багато впливових людей таких, це є. Це насправді є. І ну, ми бачимо насправді, як робиться бізнес. Багато бізнесу дуже темного, шоу-бізнес, як що пропагандується, кіно, тобто все менше і менше якогось позитивного контенту. Тобто пропагандується якесь нездорове життя, потім ті самі там наркотики, алкоголь, сигарети, багато фільмів жахів. Це теж, які програмують тебе, які, в принципі, роблять тебе такою людиною, яка всього боїться. Тобто, коли в тебе є страхи, що ти навіть не можеш ночі спати, там боїшся шорохів, то про що говорити, щоб щось робити класне і бути щасливим, створювати, знайти класні відносини. Це ціле
така індустрія, імперія зла, можна сказати. Я знаю, що ти в 17 років навіть відкрив більярдний клуб в Харкові. Так, ми з другом на Москальовці в Харкові. Це саме такий кримінальний район. Де гроші взяли на відкриття? А гроші я вже заробив, коли я з батьками там возив якісь речі або техніку, там, може, біля там $3000. Хто головні гості того більярдного клубу були? Ну, в більшості це були такі кримінальні люди, дорослі чоловіки, причому такі серйозні, які там щось вже в житті зробили, і хороше, і погане. І ми заробляли непогані гроші. А скажи, будь ласка, тебе особисто тягнуло тоді до малінових піджаків, до криміналу? Чи спробував легкі гроші? Ми всі виросли на фільмах, там, як «Брат 2», чи там «Бригада», чи «Бандитський Петербург». Це було таке неправильне програмування. Всі хлопці хотіли бути крутими, всі хотіли бути бандитами. Так. Я знаю, що в той самий час ти цікавився екзотерикою. Угу. Як ти до цього прийшов? Я взагалі з духовністю познайомився, коли мені було 7 років. Моя бабуся, вона була лікарем. Вона лікувала священника, його жінку і там їхню сім'ю. Вони стали друзями. Мені священник запропонував йому допомагати бути алтарщиком. Церква знаходилась в іншій частині міста. І мені в 7 років треба було їздити самому в неділю чи суботу іноді, чи на якісь свята. Спочатку там на автобусі, потім на трамваї, потім ще пішки йти. Бували певні ситуації, коли там, як то кажуть, гоп-стоп там. І, ну, було небезпечно, але я їздив, мені це дуже подобалось. Мені священник так само там давав якісь гроші там іноді, це було приємно. І я вивчив перші молитви і взагалі, якби, можна сказати, познайомився з Богом. Я розумів, що є вищі сили. Я бачив в церкві, як жінка починає там в якийсь момент кричати там чоловічим голосом. І, ну, і ти розумієш, що там демони просто виходять. Чи... Плюс у мене дуже був такий серйозний коннекшн в цілому з природою. Я спілкувався з деревами, я любив їх обіймати. Вони були як для мене друзі. Може, мені не вистачало там того, що якби батьки там дуже загружені, і я знаходив собі, як розважатися, можна сказати. Батьки поставили якусь таку певну планку, що ти не міг їх розчарувати, і тобі постійно треба було щось придумувати, щоб їх переконати в тому, що ви мені колись не приділяли уваги, а я ось тут, я бачите, я ось тут. Це через це? Я думаю, більшість із-за того, що я в дитинстві не мав багато уваги від них, на жаль. У мене було багато різних етапів в житті. Спочатку там церква, потім я стаю професіональним танцором. Бальних танців? Так, бальних танців. Зайняв 3-е місце в Україні, в Одесі на чемпіонаті. І тут я попадаю в таку атмосферу рокерів, музикантів. У нас там теж люди збиралися там на площі, грали музику. І ми організовуємо групу, яка називалася «Аплікація». Виступили на моєму випускному. Але от, знаєш, от ці певні труднощі після розпаду Радянського Союзу, це таке складне, важке, бідне дитинство, воно вплинуло ж все ж таки в плюс на тебе. Я до чого веду? Зараз наші діти, у мене син, йому 11 років, ми живемо зараз в час війни. Одна школа, 10-та, 5-та. Він такий самостійний за цей рік став, що мені аж страшно. І це також труднощі, і я не знаю, там кожна мама переживає, як це вплине на мою дитину, щоб там не піти в якісь жахливі компанії, якось, знаєш, там психологічно бути здоровим. От що головне в цей момент? На жаль, дуже є велика ймовірність того, що ти можеш зламатися чи піти кудись не туди. І дуже сильно, я думаю, допомогло те, що я десь мене заносило в якісь моменти. Я був в різних ситуаціях. І коли там щось ставалося, я читав «Отче наш» і молився. І в мене був дуже колосальний досвід виходу з тіла, коли мені було 17 років. Я просто сидів вдома і слухав музику, думав про життя. Якась така була транс-музика, може, медитативна. В якийсь момент просто я виходжу з тіла і бачу себе сидячим на дивані, ну, своє тіло. Боже, я навіть не можу, у мене аж мурахи по тілу. Як таке може бути? Ну, я сам не знаю. Тоді для мене це було
дуже так несподівано, але було прикольно. Я такий, окей, я почав якби трошки там літати, вилетів з квартири, потім бачу себе сидячим на дивані, ну, через вікно. Ти ж нічого тоді не пив? Алкоголю? Ні, ніякого алкоголю, тільки чай, ніяких наркотиків, нічого. Я навіть наркотики не знав в той час. І потім в мене почались якісь приходити мені якісь цікаві, дуже глибокі думки. І в той момент я вертаюсь назад. Якісь рими приходять, і я такий, дай-ка я запишу. Я починаю писати, які є проблеми в світі взагалі, у людстві. Як ми відносимось один до одного, як ми відносимось до планети, про відносини чоловіків до жінок. Батькам про той досвід ти розказав? Ні, мене мало хто зрозумів. Особливо, коли я поділився книжкою зі своєю дівчиною, з якою я зустрічався, то вона взагалі пропала, перестала зі мною спілкуватися. І потім я зустрів її біля її будинку, і вона сказала, що типа, не підходь до мене. Я думаю, скоро, може, частини цієї книжки на своєму сайті розмістити. І там зможете почитати. Як ти взагалі поєднуєш таке магічне мислення зі своїми бізнес-амбіціями? Більшість підприємців, вони мають якесь магічне мислення. Ми знаємо таких, як Ілон Маск, і таких, як Стів Джобс. Це люди, які вони знали, що роблять, вони в голові собі бачили цю картинку, ці технології чи компанії. І вони не мали ніяких страхів, вони знали, що вони в цьому світі прийшли в цей світ, щоб це зробити. Бізнес в 90-ті. Для того, щоб досягти успіху, треба вдатися до певних кримінальних речей, корупційних речей. Так. На жаль, тоді це було досить нормою, і це був тільки один шлях. Тоді партія регіонів дуже нас в Харкові так серйозно все тримала. І вирішив піти і в бізнес, і в політику, бо я розумів, що це якби воно все разом працює. Якщо ти будеш просто підприємцем, то рано чи пізно до тебе прийдуть і попросять твій бізнес. Що це за досвід в політиці в Україні під час президентства Януковича? Після того, як в мене був досвід виходу з тіла, мені дуже хотілося щось покращувати, змінювати, щось створювати. І я хотів робити щось велике, і мені хотілося покращити щось в нашій країні. Я знайшов багато однодумців. Так, молоді хлопці, ми навіть по-українськи розмовляли, тобто ми такі були патріоти. В Харкові. Так, в Харкові. Угу. І ми якось вирішили зробити молодіжну організацію, яка тоді називалася «Дія», «Демократія і я». Ми просто збиралися, розмовляли взагалі, якби любили про політику поговорити, займалися спортом, ми пили березовий сік, там хтось читав якусь поезію. Навіть деякі націоналісти до нас приєдналися, і така в нас була і політична, і творча атмосфера, і спортивна. Так. І в більшості нам приходили якісь пропозиції від молодіжної організації «Партії регіонів» різного типу. Посадка дерев, або там просто якісь там студенти приходили там на площу. І ми там організовували, чи допомагали. Це було класно, ми заробляли гроші, але з іншої сторони, через там, буквально там, пару років я дивлюсь навколо і розумію, що якось хотілося змінити. Ми спочатку так все дуже в нас патріотично, і ми дійсно ми хотіли бути взагалі не комерційними, а там робити класні речі. А тут ми стаємо частиною вже системи. Ну ти ж 2 роки заробляв таким чином. Я маю на увазі, якщо це була організація, яка неприбуткова спочатку, потім вона почала приносити якось дохід. Мені там, наприклад, приходили такі пропозиції, там, якщо ти знаєш якийсь бізнес, якийсь там будівлю на продаж, там
Ну, типа, є багато грошей, ми тут все купляємо. І це була така от темна енергія. Вона була цікава, я розумів, що я можу заробити гроші. Але в якийсь момент я просто такий, ні, стоп. І потім я зустрічаю в інституті друга, який повернувся з США якраз по обміну, і він каже, показує фотографії, розповідає, як це було круто. І каже, не хочеш спробувати цього року теж поїхати? Якраз програма там буквально ось закінчується там набор. Ти ще можеш встигнути. І все вийшло. Получили візу в Києві і поїхали в США. Ви в Чикаго, і я бачу всі ці будівлі і рівень розвитку країни. То ти розумієш, що це зовсім інший рівень, в який я можу робити бізнес нормально. Там треба хабарі давати, якісь там розборки. Тобто цього все немає. Ти просто там, якщо ти хочеш бути підприємцем, ти відкриваєш компанію онлайн, на веб-сайті, все просто відкриваєш, починаєш робити бізнес і платити податки. Коли я попрацював рятувальником, потім поваром, я просто зрозумів, що тут можна бути самим собою, не треба там бути якимось там серйозним пацаном там і приховувати якісь свої там емоції. Там. Ну, тобто в Україні, навіть ще в дитинстві це почалось, коли ти навіть створюєш собі якийсь образ, бути якимось там жорстким, може жорстоким, щоб тебе в дитинстві там діти не обіжали, щоб ти не став якоюсь там козлом відпущення. Я відчув, що це та країна, в якій взагалі я хочу бути. Через 3 місяці після програми обміну повертаєшся в Україну. Угу. Ти приймаєш рішення переїзду вже на постійне місце проживання? Так. До Чикаго? Так. Я насправді, будучи ще в Америці, ще вагався. Ще в мене був бізнес в Україні і багато друзів. Але тільки я прилітаю в Київ і йду на вокзал купляти квиток на поїзд в Харків. І поїзд мав відправлятися через буквально там 10 хвилин. І я кажу, що мені треба квиток. А жінка ця на касі починає спочатку вона мене ігнорує взагалі. Потім починає на мене кричати. Взагалі дуже-дуже-дуже там з матюками, там з усім. І я просто, блін, думаю, куди я взагалі вернувся? І я думаю, напевно, просто після Америки, коли всі настільки там, Вісконсин, це взагалі там, всі як божі одуванчики, все так прям, всі добрі, всі там, ну, зовсім інша атмосфера. А тут приїжджаєш, і такий контраст, тебе реально обматюкали, і я не попав на цей поїзд. І я просто сижу і думаю, я не знаю, напевно, я буду вертатися вже з кінцями. Ти приймаєш рішення їхати? Так. На який день після приїзду в Сполучені Штати розбиваються твої рожеві окуляри склом всередину? Коли ти вже починаєш сумувати дуже сильно за домом. Насправді, коли я їхав, мене прям проважало дуже багато людей, і в мене дуже було багато друзів. Що в тебе було в особистому житті? Були відносини? Так, в мене були відносини, і ми тоді поїхали з моєю дівчиною в Америку. Разом? Тобто так. Ви з Харкова стартували разом? Тобто так. Це рішення було прийнято разом так, з нею? Так, так, так. І ми працювали разом 3 місяці, а потім... Потім в останній момент вона каже, що вона буде вертатися, що вона не буде лишатися, що вона передумала і вона не може, і ми розстаємось. Тобто її злякала Америка? Угу. Оте життя з нуля, яке ти їй запропонував? Все було в шоколаді, в Харкові? Так. І тут я попадаю в атмосферу, де я просто робочий. Я просто робочий, якого ніхто не знає, який просто має працювати і не здавати ніяких питань. І це такий дуже великий контраст. І вона повернулася? Так. Скільки років були відносини, тривали? 2 роки. Угу. Для тебе це певний стрес, розчарування?
Звісно, це важко. Але так, як є. Як тебе зустріла Америка? От ти приїжджаєш на пусте місце, все з нуля. Я працював з 9 до 4 в ресторані, просто прибирав столи. А потім з 5 до 9 вечора я працював поваром в іншому ресторані. І з 11 до 7 ранку я працював в Макдональдсі на касі. Приймав замовлення і видавав їжу. Скільки ти жив в такому режимі? 3 місяці. Да, і ця дівчина саме в той час і побігла назад, полетіла назад в Україну. Ну так, да, насправді вона мене майже не бачила, бо я працював просто нон-стоп. І я дуже почав себе погано почуватися. В один момент я навіть втратив свідомість і впав на одній роботі. Трошки. І мене відправили додому. Я дійсно дуже мало спав. Ну, це буквально там 2-3 години в день. Десь я там навіть в туалеті спав. Я взагалі трудоголік. І був дуже неприємний момент, звісно, насправді, коли я стільки попрацював, душу свою віддав, можна сказати, тим роботам. І приліг поспати на годину перед роботою. І проспав буквально 10 хвилин, приїжджаю на роботу. А вони мені кажуть, що я terminated. І вони мене звільнили за це. Ну, вони звільнили, тому що в них було мало роботи, і вони вирішили зекономити на цьому гроші. Це мінуси корпоративної взагалі культури. Тобто, якщо їм вигідно, і тут є можливість, вони це роблять. І їм все одно на те, що як ти там працював до того, як ти там викладався і так далі. Добре, вони могли, якщо це корпоративна якась компанія, могли звільнити в будь-який момент. Що ще? Які розчарування перші були от саме в людях? У мене більше розчарування було з нашими, з українцями, тому що в Чикаго дуже велика діаспора, тобто все оточення було. Це Тернопіль, Львів, Івано-Франківськ. Коли я вважаю, має бути нормальним, коли ти приїжджаєш, тобі люди мають допомогти, як свої своїм. А я зіштовхнувся з різними ситуаціями, коли навпаки тобі можуть щось порадити, то, що тобі не добре. Я розпитував людей там про школу, вони мені не розповідали там, як це все робиться, хоча вчились. Я розпитував там, наприклад, про водіння вантажівок, і мені хлопці там казали, що та ні, ти не вздумай туди йти, нічого не заробиш, і ми взагалі скоро там закінчуємо. Хоча вони вже працювали там, може, по 4 роки. Я бачу, вони купили будинок, там декілька навіть будинків здають, потім машини в них нормальні. І я думаю... Це певна конкуренція, вони тебе бачили конкурентом, вони хотіли тебе туди допускати? Я не знаю, це в цілому... Я думаю, не за того, і за того, що вони 10 років працювали офіціантами там, і на різних роботах, а потім не так давно пішли на вантажівки, і вони не хотіли, щоб от хлопець тільки приїхав і зразу такий пішов по правильному шляху. Зараз я тобі покажу, з чого почалась вся історія компанії DVL Express, а іменно з одного трака. На цьому величезному траку ти їздив? Так, саме не на цьому, але на дуже схожому. Так, скажи мені, будь ласка, коли ти останній раз сидів за кермом такого траку? 4 роки назад. 4 роки назад? Так. Ти серйозно зараз? Так. Ну, я тобі хочу запропонувати сісти за кермо. І згадати ті відчуття, які були в тебе, коли ти був отакою, звичайним водієм-далекобійником. Ну, насправді, це така річ, яку не забудеш. Це як навчився на велосипеді їздити, так і на траку. Я впевнений, що ми зараз сядемо і поїдемо. І я просто механічно все пам'ятаю. Ну, давай, погнали. Для мене це також це перший досвід, коли я оце з далекобійником зараз ми кудись. Погнали. Боже, він величезний. Відпускаємо гальма на трак. На трейлері. Блін, так все видно. Виїжджаємо.
Так. Я в шоці. Я думала, що траками назад здавати не можна. Розпитуй. Тобто ти працював кур'єром піци 2 роки. Ти так. Заробляв 4 000 доларів. Все, ну ніби йшло нормально. Міг би на цьому і зупинитися. Ні, тобі треба було піти на далекобійника. Так вийшло, що коли я працював в піцерії, прийшов новий супервайзер, і він, напевно, відчував чи знав те, що я мав стати супервайзером, бо власник мене до цього готував, якби я був самим добрим працівником. І я не знаю, як так сталося, власник бере іншу людину, і ця людина починає мене дуже сильно пресувати. Дає мені доставки піци в різні взагалі райони, одну в один район, а інший зовсім протилежний. А це американець? Це був українець. Українець? Угу. Ти серйозно? Угу. Який тебе підставляв, отак заздрив тобі? Так, на жаль. Ну, але я вдячний, що так сталося. Я просто зрозумів, що окей, я так працювати не можу. І я звільнився. А мій румейт, який зі мною жив, він почав їздити на траку. Показував місця, в яких він бував, свої чеки, що він класно заробляє. Слухай, Олексій, ну насправді багато ж українців, які приїжджають сюди в Америку, обирають саме траки. Робота на траках, правильно? Так. Багато заробляють тут в Америці? 2500, 3000 доларів. На тиждень. На тиждень? Так. Ага. Тобто десь 10 000 доларів на місяць можна заробити. Так. Я вирішив попрацювати дальнобійником, було важко влаштуватись. І взагалі було мало компаній, які брали новачків. І я ходив по різним компаніям, і одна компанія мене взяла. І вони навіть не поцікавились моїм досвідом, навіть нічого мені не розповіли. Просто мені сказали, скільки вони мені будуть платити. Дали мені ключі від вантажівки, сказали, що вона стоїть там-то. Треба їхати на Даллас. Я був не готовий до такого швидкого розвитку подій, але я вже був радий, що я отримав роботу, взяв вантажівку. Я до того трошки практикувався, але дуже мало. І поки я виїхав, в мене вже стільки пішло енергії. І пізніше вже була ніч, я був дуже-дуже стомлений. Я чую, як хтось сигналить дуже, дуже гучно. Я прокидаюсь, виявляється, що я відключився на якийсь час. І переді мною вже там річка, якийсь там обрив. Я буквально там в останню секунду повертаю руль, вискакую на дорогу. І, слава Богу, все окей. Так, скажи, ти такий типовий далекобійник, який матерився, напивався, коли було складно, замовляв дівчат десь в якомусь штаті, поки їздив там? Ну, частково, скажімо так, ця робота повністю настільки мене змінила. Через 2 роки моєї їзди це була зовсім інша людина. Якщо б ви мене бачили, я був взагалі чорний, ну, грязний, бо ти працюєш особливо з флетбедом, там брезент накидати, і це все там на холоді. Там під дощем, закріпляєш грузи і немає часу навіть там сходити в душ. Не буваєш вдома. Бувало 2 місяці десь, нон-стоп. І ти живеш в цій, можна сказати, квартирі, але це насправді як клітка. Покажи мені, зроби екскурсію, знаєш, по своїм VIP-апартаментах в вантажівці. А спав я на такій кроваті, угу. Тобто, ну, досить непоганий такий, досить непогане ліжко. Ну, якщо з моїм зростом 1.62 м, то можна тут поміститися. А якщо 1.80 м, то я калачиком? Ну так, так. Я знаю, що люди, які 2 метри ростом, вони взагалі там піджимають колінки. Я бачу, що в тебе тут є... Є мікрохвильовка. Мікрохвильовка, треба, можна завжди розігріти. Жити слухай, можна. Прикольно. А тобі моторошно трішки від того періоду? Або ну, якось теплі відчуття? От, ну. Зараз теплі. Але коли я їздив, це настільки було важко. Я майже декілька разів не загинув. На тому самому траці, на першому я їхав. Моя компанія не хотіла міняти там колодки. Взагалі там казали, що потім зробимо, потім. І я потім поїхав там в Аризоні через гори. Я піднімався,
А потім починаю спускатись, і там такий серпантин, гальма вистрілюють. Я думаю, вистрибнути не варіант. Тут я бачу такий бугор, насип такий зліва. Я думаю, ну це мій шанс. Я направляю трак цей бугор, і якраз виходить так, що да, трак залітає на нього і зупиняється, застряє якби. І після того я довго відходив. Я насправді думаю найближчим часом приїхати знову по всій Америці. Серйозно? Так. Да. Як ти зустрів свою першу дружину? Це вже було після 2 років того, як я був в США. А вона приїхала теж по програмі. Обміну. Обміну, так. Взагалі, насправді, вона була менеджером в тому офісі, який відправляв студентів по програмі. Вона харків'янка, Харкові, вона приїхала з подругами на літо в Чикаго. Вони зупинились в нас. Я запропонував, щоб вони пожили в нас. У нас була кімната вільна. І потім ми почали відносини. Через скільки років ти запропонував їй одружитися? Через 3 місяці. Чим вона тебе привабила? Розумом. Чим вона займалася тут? Я вже працював на вантажівці, а потім ми знайшли її роботу, щоб сейфті менеджером. Угу. Як така робота відображалась на особистому твоєму житті? Ти ж постійно був в дорозі. Так. Я постійно всі 2 роки, я майже не приїжджав навіть на там свята. Я майже не був вдома. Можна? Рома, добрий вечір. Знаю, що тут працює перша дружина, да. Алекса, і для мене це було реально здивування. Тобто зараз в нього 3-я дружина, так. А перша, з першою в нього гарні відносини. Да. Чи можливо не так, як він розказав, можливо тут якісь скандальчики в офісі бувають? Ні, здесь такого не відбувається, достатньо хороші відносини, дуже теплі. Аліна, його перша жена, теж достатньо професіональний. А дівчата є далекобійники? Є. Серйозно? Достатньо багато, да. А який відсоток? Ну, у нас приблизно где-то, якщо я не ошибаюсь, плюс-мінус 30%. О, блін, ну для жінок це дуже складно. Да, причому русскоговорящі наші українки працюють з мужями. Для многих водителей це може бути стартовая кар'єра в траковому бізнесі. Взяти трак, відкрити компанію, взяти 10 траків. Ви маєте на увазі, що можна побудувати свій власний бізнес, да, працюючи в компанії, конечно, Алекса? Звісно. Прикольно. Тобто дехто намагається якось там підзаробити капітальчик собі назбирати і потім вийти з компанії, да. Він же в свою чергу дає можливість розширюватись самому. Да. Що ми зробили? Ми зробили позицію driver's relationship, і це людина, коли хтось не може вирішити свою проблему, не може дозвонитись, або вважає, що десь якось поступили неправильно. І тому у нас є позиція, це не психолог, але вона дуже близька. Я бачу, що тут у вас є навіть найкращі водії місяця, найкращі водії року. А є якісь бонуси, якось ти заохочуєш от те, що от вони найкращі? От, наприклад, так. Андрій, він скільки бонусів отримав в цьому місяці більше? На скільки відсотків, я маю на увазі, більше, ніж звичайна зарплатня? Ну, приблизно, може, від 5 до 10. Ну, підемо, покажи свій офіс. Так. Він кращий, ніж Google або Facebook? Ну, насправді, деякі люди називають цю компанію Google in Tracking. А, ну, от да. Так от. Бо це виглядає як IT-компанія. Клас. Це зовсім не стандартна компанія для транспортного бізнесу. О, май гад! Масажна кімната? Так, так. Тут масаж можуть водії робити? Ух ти! Так воно виглядає. Прикольно. Оце крісло, яке в аеропортах стоїть, і там треба кидати 5 євро, і воно... Ну, а тут... А тут безкоштовно. Тобто так. Клас, оце прикольно. Слухай, ну, може я до вас влаштуюсь на роботу, якщо... Все для людей, максимально. Ця штука дуже класна пригортатися. Ага. Дуже бажано 2 хвилини в день так от висіти, щоб кров стікала вниз. Це продовжує життя набагато. О, це наш кайф. Спортзал. Приходять, займаються сюди? Так, так. У нас персональний тренер приходить, займається. І тренер є. Я з партнером відкрив академію в
American Futsal Academy. І в нас команда, яка називається «Тризуб», дуже відома українська команда. Вона зайняла перше місце в чемпіонаті по футзалу, в світовому чемпіонаті. Ось ця нагорода. В нашій компанії ми дуже часто приймаємо участь в різних змаганнях, в марафонах, в благодійних різних там марафонах і так далі. Слухай, я чула від твоїх співробітників, що тут навіть є сімейні пари, які приходять до тебе в компанію. Mm-hmm. Тобто це ж реально зручно. Тобто вони, ну, можна сказати, в них нема такого періоду, як був в тебе. Mm-hmm. Тобто вони не розлучаються після такої роботи на тракті. Точно не знаю, може й буває таке. Насправді, коли ти один знаходишся в траку важко, а вдвох постійно теж не просто насправді. Ага, тобто вони прям вдвох працюють. Так. Ага, боже, так це ж взагалі так круто. А є люди, які працюють в офісі, наприклад, чоловік і жінка, там два диспетчера. Mm. Є такі випадки у нас. Коротше, це кімната мрія кожного, хто приїздить в Америку. Це стиральні машини. Це дуже дорого тут їх мати, якщо їх ще чотири. Це вважається вже лакшери. Офіс, я буду до вас приїжджати сюди прати речі, тому що в мене нема тут в Америці. Ну, не досягає того рівня, знаєш. Ну, насправді так. Це дуже зручно для водіїв. І мало компаній це пропонують. Взагалі, в принципі, не бачив, так щоб водії могли приїхати, зупинитися, відчути себе як вдома, тобто змінити картинку. Деяких водіїв взагалі немає будинку, наприклад. Тобто вони приїжджають і вони можуть там два дні пожити тут. Ну, тут номери. І це покоївка. Кожен день вони прибирають. З дружиною, да? Всі парами можуть тут лягати. Ну, якщо з парами, там одна кровать. Одне ліжко. Що, PlayStation є? Так. Шахмати. No alcohol. Тобто все ж таки є певні правила, яких треба дотримуватися. Як то хтось хоче випити келих вина? Ні, тут ніхто не випиває. Тут ніхто не може випити, добре. I stand with Ukraine. Все нагадує те, що ти дуже підтримуєш Україну. Всюди прапори. Дівчина. Не можна не помітити. Жовто-блакитні нагороди. Оце, до речі, сама наша велика нагорода. Це як Оскар в світі бізнесу. Це від Chicago Tribune. Скільки тут працює в тебе співробітників? В цьому офісі працює близько 40. Угу. Ну, плюс водії. Плюс водії. Водіїв скільки в тебе зараз? 200? Приблизно так, може там 270-280. Тут я теж зробив цю композицію, щоб показати те, що ми підтримуємо людей з різних країн, з різних культур, і що ми всі одна сім'я. Я так дізналась, що тут працює твоя перша дружина. Так. Як таке взагалі можливо? Чи твоя сьогоднішня дружина не ревнує? Я думаю, ну, це відчувається, що є якісь речі між нами, але ми професіонали, ми якби бізнес і особисто не змішуємо. В принципі, ми працюємо дуже злагоджено з 2011 року. Вже розкажи, як ти побудував свою компанію і розбагатів? З чого все розпочиналося? Все починалося з того, що для мене суперстрес був ця робота. Багато власників, навіть компанія, де я в Тракові працював, це там литовці, які приїхали з грошима з Литви, які там явно якось заробили їх в 90-ті, непонятно як, такі теж трошки кримінальні хлопці, як мені здавалося. І почали траковий бізнес, і вони зовсім не розуміли водія, і що йому потрібно говорити, як його мотивувати. Дуже часто там кричали, там зарплату рахували, коли ти приїжджаєш там на паперці. От я спілкувався з усіма водіями, і вони всі дуже там жалілися. До них дуже погано відносились, як та до рабів. Там не знали, як тебе звуть, там називали тебе номером. І я побачив, що може мені відкрити тракову компанію і якраз зробити щось краще, показати інший приклад і зробити більш орієнтовану компанію на водіїв, на працівників. Так, я розпочав з того, що купив першу вантажівку, спочатку для себе,
щоб більше заробляти, і всіх розпитував, яку краще, і ніяк не міг вирішитись, бо я розумів, що це мої останні гроші і це кредит. Багато, коли я купив свою вантажівку, я почав вже відноситись так, що це мій бізнес, мені треба економити, збирати гроші. Я глушив трак, коли було дуже холодно в Норс-Дакоті. Я мав спальник, декілька одіял, коли там мінус 20, і ти прокидаєшся, ти швиденько заводиш вантажівку і назад чекаєш, поки вона прогріється. Я так по чуть-чуть везде намагався економити. Перший смак уже бізнес пішов. Коли це ти відчув? Через скільки років? Це було вже десь через 3 роки. 3 роки. Так. Скільки вже на той час в тебе було вантажівок? Тоді вже було близько 100. 100 вантажівок за 3 роки. Так. Тобто ти, заробляючи, от, ну, першу купив, і ти заробляв, ти все це відкладав, паралельно інвестує в інші вантажівки. Правильно розумієте? Так, так, це так. Так працює? Так, так. Люди відчули інший підхід, тому що я був водієм, я був 24 години на 7 на зв'язку з водіями, і з тими навіть, хто зі своїми вантажівками, тобто по всім питанням, навіть персональним, мені дзвонили, я завжди приймав дзвінок, допомагав з усім, чим тільки міг, з ремонтами, з якимись порадами. Почали рекомендувати іншим водіям, і компанія почала дуже швидко розвиватися. Скільки ти вже почав заробляти? 50 тисяч в місяць. $50 000 на місяць? Так. Ти відчував цей успіх? Дах зірвало? Трошки було. Був момент, коли трошки зірвало. Як це проявлялося? Я купив машину, тоді першу таку класну Jaguar XJ Long. Угу. Вирішив рухатись далі і також працював нон-стоп. Ми взяли термінал. Там не було офісу там великого, тому я просто в вантажівці, яка стояла, там спав. Зранку вставав, відкривав шап, і ми починали ремонти, і там уже, ну, і я робив все підряд. В принципі, паркуватися допомагав водіям, потім там перегружати когось. Алексе, зазвичай кажуть, що чоловіки, які досягли вже такого певного успіху, часто кидають своїх жінок, своїх дружин, тому що ці жінки не можуть дивитися на свого чоловіка, з яким пройшли Крим і Рим, ну, тобто з самого початку і до вже такого великого успіху, не можуть дивитися на своїх чоловіків такими захопленими очима, як, наприклад, та дівчина з вулиці, яка сприймає чоловіка в контексті нинішнього успіху. Не вистачало дійсно такого свіжого якогось погляду зі сторони дівчини, щоб вона тебе сприйняла не тим Алексом, який був розносчиком піци, а тим Алексом, який вже, от он, він вже мільйонер. Було таке? Я думаю, так. Як ти розійшовся зі своєю першою дружиною? Так, це один із самих моїх складних моментів в житті, тому що насправді бізнес, він вбив наші відносини, тому що перші роки я їздив багато, потім ми відкрили. Вона чекала. Так, вона чекала. Ми працювали разом, моя жінка почала мені вже допомагати, а вона багато-багато мені допомагала. І ми якраз і дійшли вже до певного рівню, де, може, ми могли би і трошки розслабитись. Але якось воно просто пропав цей запал взагалі. Вона з цим була згодна, що ви розлучаєтесь? Вона ні. Вона не була згодна. І тоді ще був якраз момент, коли в мене була взагалі депресія. Що це за період? Ну, так як ви зрозуміли, тобто я завжди працював. Я не приділяв собі часу. Я йшов. В мене було дуже багато енергії, сили. А в якийсь момент просто да, настає такий етап, що все, в мене вигорання називається. Вигорання, так. І мені було важко тут знаходитись, і важко знайти було однодумців, з ким я можу поговорити на якісь глибокі речі, з ким я можу робити щось велике. У мене були такі ідеї, там, масштаби. І скільки тривав цей період депресії?
Ну, це було десь рік. Це безпорядочні зв'язки, ти забив на ту роботу. От що було от за цей період, от таке просто ну, жахливе, що ти себе почав зневажати? Почав пити, так, більше алкоголю вживати. По барах ходити? По барах ходив, так, шукав якоїсь радості, якоїсь, щось шукав. Просто в більшості, насправді, це було такий стан, коли ти лежиш на кроваті і ти просто нічого не хочеш. Що з бізнесом на той момент було? Ну, бізнес йшов, було все організовано. Перший мільйон доларів ти заробив? Ну так, так. Не один до цього? Так. Угу. Це саме цікаве, що в тебе і багато грошей є, і вроді би все є, але ти нічого не хочеш і взагалі навіть, можна сказати, і жити не хочеш. Бували такі моменти, коли якісь такі думки приходили, просто жесть. Ти до психолога звернувся? Так, я звернувся до американського психолога. Угу. Що це за досвід? Взагалі не раджу. Не радиш? Тобі не допомогло? Не допомогло. Просто сидять люди на зарплаті, які просто там чекають, коли година пройде, про щось з тобою говорять, нічим взагалі не допомагає. Як ти вийшов з цієї ситуації, з цього стресової депресії? На свій день народження в 30 років я відчував чогось, що я взагалі на свій день народження помру. Я вирішив зібрати всіх, там зняв будинок, зробити класне парі. І потім так вийшло, що на цьому день народження я зустрічаю людину, від якої я відчуваю таку енергетику, якби цікаву. Вона була діджеєм на моїй вечірці. Ми почали розмовляти, і вона почала розповідати, що вона була теж в депресії. І вона якби вибралась, і вона була дуже позитивна. І вона розповідала про енергії, про рейки, про різні практики, про медитації, про йогу. І я собі так вирішив, що якщо вона зробила ці речі, і зараз я бачу, що вона дуже класно себе почуває, то я зроблю то саме. Ну, ця дівчина – це нове кохання, чи це просто дівчина, яка стала просто на твоєму шляху? Ну, тоді ще не було кохання, потім ми почали з нею відносини пізніше. Це друга дружина? Так. Угу. Коротше, тебе врятувало кохання. Так. Так. Про це ми поговоримо обов'язково з тобою пізніше. Знайом зі своєю дружиною? Мою дружину звуть Амалія. Приємно. Так, до речі, ми ще офіційно не одружилися, але я зробив пропозицію. В Дубаях – це таке, ну, дуже круте місто. І красиве. Я думаю, напевно, я ще до того думав зробити пропозицію і ніяк не міг знайти правильне місце ні в Америці, думав, може, і в Європі. А потім просто я відчуваю, що Дубай – це воно. Яка у вас різниця у віці? Чи є вона? В нас один рік. Один рік. Угу. Амалія, звідки? Я сама із Білорусі. Так. Конечно, мы ходили, мы даже с Соломоном, есть у нас фотография, которую я опубликовала и в Инстаграме, и на Фейсбуке. Когда он маленький, мы ходили на митинги на протест против войны. И я не могу теперь приехать домой. То есть у них даже вплоть до Инстаграм-аккаунтов, то есть если у тебя есть хоть один какой-то пост, это 100% то, что тебя могут, ну, ты можешь прилететь, но ты не доедешь до дома. Скільки вже в Америці? Около 8 лет, да, потому что я недавно получила паспорт, буквально вот. Розкажіть про історію вашого знайомства. Почалось все з того, що я закінчив свої відносини з попередньою жінкою, так сталося, і я відчував, що я зустріну жінку свого життя, і я відчуваю, що мені треба поїхати на Гавайї. И мы поехали на Гавайи. У меня была подружка, которая жила на Гавайях. Она меня приглашает к себе на Новый год. Я думаю, ну что я буду... Я как бы соглашаюсь, но я понимаю, что, во-первых, все знают, что Гавайи – это достаточно такой далекий курорт, да, и далеко туда лететь. Это, как правило, даже не для всех, может, финансово возможно, да. То есть, ну, думаю, ладно. Она говорит, ты будешь жить у меня. Говорит, приезжают ребята другие из Калифорнии, у вас будет общая компания, вы будете отдыхать вместе на острове, проводить время, познакомишься.
І ми зустрічаємось. Ми познайомились, і я одразу відчув, що якби у нас є якийсь connection, контакт. А потім я пропоную зробити з нами ретріт. І Амалія згодилась, бо зазвичай на ретріті ти можеш більше якось зрозуміти, яка є людина. І зараз дуже взагалі популярно знайомитись на ретрітах. Бо на ретрітах ти можеш зустріти людей, які цікавляться саморозвитком, які хочуть ставати краще, хочуть реальні відносини. Ну, тобто це більш якісніші знайомства, ніж в Тіндері або в соціальних мережах, в Інстаграмах, так? Ну так, так. Тобто це вже люди, які пройшли певний свій духовний зріст? Так, які хочуть духовно розвиватися, які на певному духовному рівні, рівні свідомості. На ретріті ми зрозуміли, що ми дійсно створені для друга. Історія з колишніми дружинами. Так. Да. Ти знала про цю історію? Барабанна дробь. Про вакансійне питання. Да, я знала. Он мені розказав все одразу. І вот это мені, звісно, теж одразу понравилось. То, що не було вот этих качелей, или ты потом узнаешь от кого-то, что что-то закончено, не закончило, или сколько это раз было. Да, он сразу все рассказал. Ну, Алекс, той чоловік, який продовжує спілкуватися з дружиною, більшою мірою перша дружина в нього в офісі працює. Ну, да. Тобто, наскільки для тебе це комфортно, наскільки ви це обговорювали, тому що як для жінки це може бути, якось так. Чи ти, в принципі, ти дуже лояльна до цього, і ти навіть сама, може, спілкуєшся? Во-первых, я, может быть, громко звучит, но я в себе очень уверенный человек, поэтому момент того, что он общается, это как-то может, я не знаю, повлиять на наши отношения, либо что-то может произойти, честно, я не переживаю вообще. Но мы всегда, при условии, что-то должно быть, вслух это оговаривается. То есть, если, например, я сейчас была в Чикаго, и в доме мы проводили ивент, и там было приглашено большое количество девушек, то есть я об этом все знаю. То есть я знаю, кто приходит. Мне кажется, когда это на полном доверии и это открыто, то тебе нужно не хочется ничего. Я знаю, что ты спонсировал конкурс «Міс Україна Діаспора». Угу. Скажи, це обов'язково для статусних чоловіків, добиватися уваги таких трофейних жінок? Ну і взагалі, яких тебе успіху були на цьому шляху? Ну, насправді, мені просто було цікаво цей досвід бути в журі і просто спробувати обирати гарних жінок. Це такі певні амбіції в тебе не реалізовані. Ну розкажи. Я не знаю, така вийшла пропозиція. Я взагалі дуже багато спонсорував різних івентів в нашій діаспорі. Я взагалі завжди підтримую творчих людей, людей, які щось роблять цікаве, які не сидять вдома, які не просто там створюють якісь драми, обсуждають когось. Обговорюють чи просто жаліються на життя. Mm-hmm. Я дуже люблю людей, які виходять з зони комфорту, які танцюють, співають, які на шпагати сідають, які там якісь асани роблять в йозі. Це круто, коли ти вивчаєш своє тіло, коли ти реалізуєш себе не тільки як професіонал в бізнесі чи там в якійсь своїй професії, що ти реалізуєш себе як творча людина. Твоя друга дружина, яка тебе привела в духовне зростання, чому ви з нею розсталися? І скільки ви пройшли разом? Чи це був офіційний шлюб? Це був офіційний шлюб, так. Я думаю, насправді просто так, це була якби її роль, от мене витащити з цього. І ми спілкуємось, ми друзі, ми в досить класних відносинах. Скільки разом були? 2 роки. Ти знаєш, для мене було дуже дивно подивитися твої фотографії, яким ти був до духовного зросту і після. Ти просто інша людина. От я хочу, щоб зараз з'явилися 2 фотографії. Ти реально десь на 15 років старше виглядав. Це був дуже жахливий стан. Зараз ти такий свіженький, ти такий енергічний, такий світлий. А ця дівчина-діджейка, вона й стала твоєю дружиною врешті-решт? Пізніше так. Так, ми дуже багато спілкувались. Вона привела мене на лікування енергіями.
Я мало в це вірив, але коли я спробував і відчув результат, я був шокований. Коли я просто ліг на стіл, цей Reiki Master, він поводив руками там. Я навіть просто заснув, а потім прокидаюсь і відчуваю, як в мене 40 кілограм з моїх плечей просто зійшло. Просто я ж розправився, я ж прям майже готовий був злетіти. Настільки мені легко стало, що я так давно себе добре не почував. Я такий, вау, круто, це працює. Я такий, окей, що далі? І це мені дало таку силу взагалі, тобто вже кинути палити. Я одразу перестав пити взагалі. Я почав нормально харчуватись, займатися спортом. Потім я пішов, вивчив медитацію. Просто я не міг уявити собі, як ти можеш там просто сидіти і ні про що не думати. І взагалі, ну, взагалі, якби це для мене було якось трошки навіть смішно. Але коли я почав практикувати, я настільки зрозумів, скільки воно мені дає енергії. Наприклад, навіть зараз я являюсь прикладом для багатьох людей, коли вони знають мене того, яким я зараз став, кращу версію себе. Чи не було тобі якось лячно, що хтось тебе обдурить або заведе не туди, ти можеш втратити свій бізнес? Тому що є дуже багато різних історій, коли якісь там шамани багатих, успішних людей до себе якось зазивають, а потім... Ну так, так, я розумію. Насправді, тому що, наприклад, вона вже працювала з цими хілерами або шаманами. Тобто в мене була повна довіра. Я бачу результат. Які незвичайні ритуали ти пробував на собі? Я робив дієту в Перу. Це дієта з чотирма рослинами. Вони дуже мають свої там лікувальні властивості. Потім я робив таку річ, як камбо. Це лягушка, секреція лягушки. Вона, яка живе там теж в джунглях. Її тобі роблять такі точки, пропалюють трошки невеличкі, щоб відкрита була як баранка. Кладуть цю секрецію, і потім ти відчуваєш, як воно йде по всьому тілу. І ну, кажуть, що якби камбо має свій такий спіріт, свій дух, який знаходить все погане в тобі. Чи це енергетичні якісь блоки, чи це фізичні якісь хвороби, цього позбуватися. В джунглях вони таким чином лікуються. Ще практика – це роблять індіанці в Америці, іменно називається пійоте. В центрі вогонь, люди сідають навколо, і потім вони п'ють кактус, і теж співають пісні, моляться. Цей кактус, він, можна так сказати, він відкриває твоє серце, ти починаєш багато чого зрозуміти взагалі, то, що ти в житті, може, неправильно робив, там, чи ти хочеш змінити. Які з цих ритуалів були дійсно небезпечні? З цих жодного. Я планую зробити Vision Quest, це ти сидиш біля дерева 4 дні. Без їди, без води, просто сам з собою, з природою. І ну, це дає дуже такий серйозний ефект. Після цього Vision Quest це Sundance, це коли ти, це такий, як, скажімо так, індіанський фестиваль, коли два рази в рік, один раз в Перу, один раз в Норс-Дакоті, люди збираються. І так само 4 дні без їди, без їжі, без води танцюють. Нон-стоп, да. Ну, там є ще потім уже next level, коли тебе вішають за крюки, ззаді тобі, ну, якби чіпляють тебе, і ти висиш один день. Ну, це вже такий топ-топ. Що відбувається з людиною після цього? Відбувається, що ти просто все більше і більше, якби, знімаєш якісь блоки в собі, тобто ти стаєш сильнішим, ти стаєш краще. Я знаю, що ви, власне, були до останнього в Харкові. Ну, майже до останнього. До останнього. І зараз ви вже в Америці. Алекс допоміг
вам, як батькам, евакуюватися зараз в Америку? Зараз ви живете з дружиною в Чикаго. Так, так. Як вам Америка? Україна краще. Краще. Якщо чесно. Ми дуже любимо Україну. Слава Україні. От. Так що я, як війна закінчиться, не знаю, хочу поїхати і вернутися в Україну. Ну, може не вернутися, ну хочу в Україну дуже. Коли-небудь думали, що ваш син приїжджає в Америку все з нуля? Як ви поставились до цього, чи підтримали тоді його? Або були проти і були певні суперечки? Ні, ми його завжди підтримували, все, чим він займався, ми все підтримували його. Розуміли, які ризики, які небезпеки були? Ні, не розуміли і навіть і не уявляли, що він і горів, так, я не знаю, він розповідав чи ні. А от що і теж там були у нього і нападали, і то, і сьо. От, ну, ніколи він нічого не розказав. Він нас ніколи не розстраював. Як він змінився з того часу, як почав духовне своє зростання? То ці всі практики, чи ви побачили? Дуже змінився, чесно кажу. Він і обійме. Він і завжди 100 раз на день скаже дякую тато і мама, і я вас люблю, і ну дуже змінився. І в компанії везде такі слова подяки, що я, чесно кажу, час сльози. А дивіться, якісь, я не знаю, там, от ті практики, які він робить от повсюду з шаманами, ви це розумієте? Чи, можливо, ви теж робили вже щось? Ну, як вам сказати, я, може... Ну, не були проти, тому що для людей, знаєте, ну, якби, ну, такої, ну, скажімо так, старої закалки, там, для батьків, для наших, все це, ну, таке нове, що таке шаман, це, може, якась секта, там. Та, ну, думки різні, звісно, були. Думки були різні. І я дивлюся, ну, тут люди такі приїжджали, що, я не знаю, які? І мільйонери, які-то, і зв'язки, і артисти. Ну, такі приїжджали, і вони роблять. Я так думаю, ну, вроді, начебто, нормальні люди. Спілкуюся, нормальні люди. Думаю, може, я щось відстали від життя. Може, я чого-то не розумію. І що, ви сам спробували? Я один раз спробував. Як? Кактус такий. І що? Що воно вам дало? Та нічого, я сміявся і все. Ну, як? Така музика була тут взагалі, така бух-бух-бух, барабани, вони так всі тут такі зібралися музиканти, поприїжджали з Колумбії, з Чилі, з, ну, я знаю, звідки. Тут мрія маленького Алекса, харків'янина, який мріяв співати, танцювати. І ось він реалізував все це тут, прямо в Каліфорнії, зробив свою студію звукозапису і... Правильно я розумію? Так. Hey-ya, hey-ya, na, hey-ya, hey-ya, na, hey-ya, hey-ya, ya, hey-ya, hey-ya, na, hey-ya, wanna, ya, ya, hey-ya, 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 wanna, ya, ya, hey-ya, hey-ya, ho, hey-ya, wanna, ya, ya, hey-ya, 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 wanna, ya, ya, hey-ya, hey-ya, ho, hey-ya, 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 hey-ya. В дитинстві я в школі там співав на перерві, і потім зайшла вчителька і сказала, там, заткни свій рот, щось таке, там, це жахливо. І це вже повпливало там, на мене, що типу, там, ну, я люблю співати, але ну, типу, це не для мене, щоб там, мріяти про те, щоб я там, буду на сцені співати, чи навіть говорити, там, бути спікером. Якби це в мене закрилася ця штука із-за такої однієї речі. І таких от я потім познаходив багато різних там моментів в своєму житті, які мене блокували від успіху і взагалі створив багато блоків. Якщо дитина, наприклад, там взагалі народжується, немає ніяких блоків, лімітів, вона робить те, що хоче. Вона хоче сміється, хоче плаче, хоче танцює, хоче бігає, їй все цікаво. А суспільство так влаштовано, і телебачення, так що потім в нас створюється багато різних блоків, і ми думаємо, а що ті люди подумають. Тобто ти себе починаєш заганяти в рамки, і тому
Я от, наприклад, зараз я той, хто я є. Я щасливий. Я не думаю взагалі про те, що там хтось каже, там, що я чудний, чи там я якийсь неправильний. Головне, що я зараз сам являюся самим собою. Це насправді не для кожного, і в кожного є свій шлях духовності. Хтось приходить до якихось речей і піднімає рівень свідомості, проживаючи там в монастирі, або через церкву, або там різні інші практики, або в ашрамі хтось живе. Ну, є різні взагалі шляхи дійти до Бога і взагалі пізнати себе і так далі. Перша церемонія, я побачив спочатку те, що в мене якісь були сутності, які мені треба було попрощатись. Це сутності, яких я там створив собі, там, наприклад, коли я в школі вчився, там якогось злого Алекса, чи там якісь... Ну, там було декілька сутностей, які мені мішали жити. А потім я побачив програми, які... Тобто ти бачиш всі свої програми, які в тебе записані, наприклад. І я потім зрозумів, що так, тут у мене там є... речі, які мені не потрібні. Було стільки сміття в голові, що я просто там багато-багато чого прийшлось повикидати. А потім, коли я навів порядок, я всі ці травми психологічні, плюс ти так само можеш своє тіло лікувати. Коли я вилікував, потім я зрозумів, що я взагалі не зовсім живу своїм життям, і що я не роблю те, що я хотів би робити, те, що я маю робити. Я не живу, не роблю те, для чого я прийшов на цю землю. І я повністю міняю своє життя. Я переїжджаю в Каліфорнію. Я давно розумів, що Чикаго – це не зовсім моє місце. Я не відчував себе щасливим. Мені дуже було тяжко. Це одна із теж причин моєї депресії. Бо це таке важке місце. Багато криміналу, негативу, погода. І я приїжджаю в Каліфорнію, моментально знаходжу цей замок, чи навіть він мене знаходить. І тут просто все починає, я от попадаю, як то кажуть, в поток. Коли ти на своєму місці, ти зустрічаєш правильних людей. В цьому замку все зроблено так, щоб ти розвивався. Боже, як тут гарно. Такий, це в такому шаманському стилі, так? Правильно я кажу, чи ні? В принципі, так. Тобто ти, окрім тракового бізнесу, заснував ще багато таких IT-проєктів. Так. Device Community – це група людей, які являються свідомими підприємцями або якимось теж там творчими людьми чи там класними. Це взагалі класні люди, які хочуть робити щось добре для світу і покращувати. Vice – світова ініціатива стійкої землі. Наше ком'юніті росте, вже маємо більше 300 людей. Це про те, щоб робити бізнес такий, який не наносить шкоду там планеті, який бізнес, в якому люди дбають про працівників, як, наприклад, DVL, це я вважаю як sustainable company, де ми не тільки заробляємо гроші, ми робимо все, щоб наші працівники були щасливі. Ми знаємо, що ми робимо шкоду атмосфери з нашими траками, і ми тому садимо дерева, чи ми так само допомагали багато там дитячим садкам в Україні. Там. Компенсація. Якщо ти щось береш від природи особливо, ти маєш дати щось назад. Тобто тут живуть в тебе ті люди, які з тобою працюють? Так. Нас, ну, це якби так само, як інкубатор. Ми робимо різні проекти. Плюс, ну, наприклад, зараз ми працюємо над проектом EX3. От, до речі, банер по цьому проєкту, це соціальна мережа. Ми робимо тут мітинги, якісь брейнстормінг-сесії. Тобто різні підприємці приходять, і є в нас там спікери, які розповідають, там, ну, діляться якусь інформацію. Потім, ну, у нас є тут їжа, там, якийсь ще, може, інтертеймент. І потім всі знайомляться, спілкуються. І моя головна мета, щоб люди знаходили друг друга, допомагали один одному. І таким чином, якби, ми можемо швидше рости, робити більше масштабні речі. Вчитись, як слідкувати за своїм тілом, за своєю душою і розумом. Тобто я запрошую багато різних там
коучів, які там розповідають, як навіть правильно харчуватись, про вібрації, про наприклад, там різні практики, як садху-борд, стояння на гвоздях. В нас є навіть там холодильник, де люди можуть окунатися. Ну, це я проводжу такі практики теж. Тобто ми робимо бізнес, ми прокачуємось, як тренінг для суперменів. Ми дуже часто робимо різні класні івенти. Не то, що там якісь паті з алкоголем чи наркотиками, це де люди можуть стати краще, можна сказати. Добре, які табу в цьому замку? Алкоголь можна? Не можна. Не можна. Навіть якщо до тебе приходить хтось з пляшкою вина? Іноді бувало приходили, але це дуже рідкість. Що, що я робив, це я робив фандрейзинг-івенти. Ми збирали кошти для тварин в Україні. Один івент. Потім ми збирали кошти для азовців, які були в полоні. На початку війни твої батьки були в Харкові. Так. І в тебе навіть бабуся загинула, тому що прилетіла ракета в будинок. Так. Мої батьки полетіли в Україну, і вони там теж застрягли, бо дідусь майже теж там був на грані життя і смерті з-за цього всього. І вони там були під бомбьошками. Ну, як тільки війна почалась, ми є група транспортних компаній, яка зібралася разом, і ми, у нас задача збирати гроші і купляти бронежилети, каски, дрони, те, що могло захистити наших хлопців, і відправлялося багато-багато всього, навіть там уже на другий день через польські авіалінії. Українці часто сперечаються, навіть зараз. От, хто якою мовою говорить, хто в безпеці більше, хто в меншій безпеці. От, ну, взагалі, як ти вважаєш, звідки ця проблема українців от сперечатися постійно? Це якась єдності культура, нема. Яка була створена, не знаю, давним-давно. Жалітися, може це поезія, може це якісь впливи телебачення. Важко сказати. Як побороти це? Це треба просто, от як я поборов, я просто викинув це зі своєї голови. І зараз мої думки суто позитивні. Тобто, дуже часто зустрічаєш з українцями, і ти відчуваєш багато негативу. Навіть тут, які люди живуть досить нормально, просто ти не можеш поспілкуватися, ну, тобі не дає задоволення від спілкування, бо це якісь історії, якісь когось зґвалтували, когось вбили, чогось мало позитиву. І я ще пам'ятаю в Україні, коли я жив, ти включаєш телебачення, і ти бачиш якісь постійно історії про те, що хтось когось зарізав, когось вбив. Ще 90-ті, коли багато такого в цілому криміналу, розборки. Тобто, в цілому виросло покоління, в якого багато страждань і негативу. І це певні травми. І це стало вже культурою і нормою. І ми бачимо багато нещасних людей. Люди, які там бухають, люди, які навіть наркотики вживають, люди, які просто... Ну, не знаходять себе. Це треба міняти. І я дуже хочу, щоб українці були як одне ціле. Щоб не було таке, що там заздрощі чи вставляння палки в кольоса. Нажитися на своїх же, обдурити. Я чому зараз більшості роблю, в принципі, навіть тільки роблю бізнес там з американцями чи навіть з іншими людьми з інших національностей. Я бачу в Америці, як вірмени допомагають друг другу. Коли хтось приїжджає сюди, йому вже там повністю учоба, бізнес там, все тільки, ну, як сім'я, як все дружньо, як євреї допомагають один одному, що це просто, це треба змінити, викинути це з голови. Ми, українці, ми одні з самих найкращих, найсамих світліших, талановитіших, красивіших людей на планеті. І
І ми ще багато покажемо прикладу, і ми показуємо вже багато прикладу для всього світу нашої сили і то, що можна зло побороти, і ми обов'язково переможемо. Чула про те, що президент держави-терориста, Путін, він також працює з темними енергіями, власне, з тими шаманами, проводить якісь також сатанінські вечірки. Чи це правда? Я думаю, то, що Путін працює з там шаманами, якісь сибірськими шаманами, які практикують ритуали, які дають йому темну силу. Київ за три дні – це теж шамани порекомендували Путіну? Ну, з того, що я знаю, так. Просто я спілкуюсь з багатьма шаманами, які на стороні світла. І шамани між собою, вони там в інших там вимірах, вони зустрічаються, там своя гра йде, своя боротьба. Тобто з тієї сторони є шамани, які давали, напевно, енергію і, думаю, зробили так, що ті люди були впевнені, що вони це зроблять і що все вдасться. Але в той самий час є світлі сили, які протидіють, і так вийшло, що все пішло не зовсім так, як напевно, тій темній стороні хотілося. Ну, взагалі, чому це все відбувається? Тому що, насправді, темні сили хочуть, щоб був на землі хаос, щоб не було гармонії, щоб були ці війни. Ну, розповсюджувати зло. Це їхня, якби, робота, це їхня задача. Тому вони вибирають такі душі і починають давати їм силу і діяти через них. І зараз ми, як людство, зіштовхнулись, насправді, з такими величезними проблемами, що ми і до війни вже були на грані виживання. Як ти ставишся до розмов про золотий мільярд? Що планета перенаселена і все ж таки будуть якісь там інноваційні війни, катаклізми, щоб зменшити населення? Ну, це вже, мені здається, відбувається. Тобто воно все поетапно йде і стає більш-менш реальністю, але насправді те, що ми бачимо, це вже йде скорочення населення. І мені здається, що буде гірше. Мені здається, що буде непростий час ще для людства. Я вважаю, що важливо зараз бути в місцях, де є можливість вирощувати свою їжу, бо проблема їжі стає доволі такою високою. І наша задача кожної людини зараз – робити все максимально те, що вони можуть, для того, щоб протидіяти, щоб більше робити добра, щоб більше створювати любові, щоб на планеті була гармонія, щоб був мир. Наші українці – це просто, звісно, воїни світла, які просто борються з такою темною, взагалі, імперією, з таким сильним злом, але насправді я хочу сказати те, що нічого немає сильніше, ніж любові. Це є Бог, це є сама сильна енергія, і вона набагато сильніша, ніж все зло, яке тільки є на землі. Тобто нам треба більше любити друг друга, менше злитись, менше робити якогось зла один до одного і з планетою теж. Як врятувати себе і своїх дітей, щоб опинитися серед обраних в цьому золотому мільярді? Все, що я можу порадити, і це те, що кожен має зробити в своєму житті, це одна з самих головних задач – це просто стати кращою версією самого себе. Тоді ти будеш завжди в правильному місці, в тебе буде гармонія, то тебе Бог приведе в безпечне місце, до правильних людей. І я, наприклад, навіть коли
я зрозумів те, що все, що є навколо нас, це наше відображення. Так? Я почав от працювати над собою, як за 3 роки змінилося все в моєму житті. Відносини, як змінилося те, чим я займаюся, місце, де я живу, люди, з якими я спілкуюсь, і проекти, які я роблю. Як швидко розвивалися ваші відносини? Супер швидко. Ти вже приїхала до Алекса додому? Я повинна була літіти обратно в Нью-Йорк, но тоді був ковід ще. Тобто ковід вже пройшов, але от так як я працювала і жила в Нью-Йорку, то это большой город, соответственно, там многие боялись опять второй волны. И многие, как я работала в клинике с пластическим хирургом, они боялись, что опять будет вторая волна, и многие места закрывали. И мне мой салон присылает уведомление о том, что они будут закрываться на 2 месяца, потому что они хотят подстраховаться. Многие клиенты уезжают в Майами, Флориду, и он меня начинает уговаривать, что, говорит, так а что ж ты будешь там делать? Говорит, холодно, ковид, работы нет. Калифорния, замок. Калифорния, замок, да. Еще замок, уж замок. Вот, и да, он меня уговорил поехать. Принц? Ну, замок. Да, и он мне говорит, ты поедешь с нами, говорит, просто посмотришь на пару дней. Я говорю, у меня одежды нет. Говорит, мы тебе все купим. Вот. Поэтому, да. Ну, власне, ты приехала. Я к тебе замок. Как, ну, замок действительно оказался замком. Потому... И... Ну, да. Ну, я же не должна была подавать виды. Что... Ну, и как Алекс себе уже поводил в тих, как він... я не знаю, активничав, чи вже так наполягав все, ти вже нікуди не поїдеш. Ні, ну, звісно, він так себе, да? Ні? Ну, да, да. Тобто він сразу, я поняла сразу, що він той молодий чоловік, якого встретив, увидів там, говорять, і побідив. Тобто він не буде думати, треба, не треба. Ми в Каліфорнії, у вашому будиночку. Я так розумію, що ви знімаєте його. Так, ми знімаємо. Це будинок, 2 кімнати, недалечко тут пляж. Скільки на добу? Тут виходить... Місяць? А, ну, за місяць, може. 6-800. 6-800, так. Ми були в тебе в Чикаго. Ти сказав, що ти живеш в офісі в Чикаго. Ну, власне, ти показав мені те ліжко, там, я не знаю, 3 на 3 метри. Власне, це гірше, ніж в тебе. Зараз я вже менше там живу, тому що Амалія мене заставляє приїжджати додому. Чи взагалі, наскільки там купівля житла – це в пріоритеті тут? І коли ти вже маєш можливості, ти все одно продовжуєш рент? Ну, у нас є будинок в Чикаго, там, де зараз мої батьки живуть. Uh-huh. Ще один будинок ми здаємо. Потім є замок в Каліфорнії, але зараз ми тут ми знімаємо тимчасово. Потім ми хочемо пожити в Майамі 3 місяці. Амалії мама приїжджає, і ми хочемо бути там. Після Майамі ми думаємо зняти щось в Лос-Анджелесі. Скоріше всього. Це такий год, який ми вирішили, що ми не будемо себе обременять конкретно одним містом. Тобто ми вирішили, так як в Америці це дуже доступно, да? Тобто ти можеш помісячно, либо, тобто краткосрочний рент. Поэтому, так як ми знали, що потрібно буде зимою поработать Саше більше в Чикаго, поэтому ми осознанно не брали нічого на довгосрочну оренду. І да. Тобто так от. Як розвивалися ваші відносини? Тобто от ти приїхала в Каліфорнію, поселилася в замку, тобі дали окрему кімнату, чи може зразу одну кімнату? І 50 на двох. Так, навіть так? I wish. Ну, мы тогда... Нет, получилась история такая, что так как это была зима, все закрыто, то есть я вернулась, я сменила жилье, я приехала обратно в Калифорнию, и тогда, так как работа была моя закрыта, я училась онлайн полностью, фулл-тайм, я брала медсестру, я продолжаю дальше учиться, просто я брала перерыв из-за беременности, родов, ребенка. Год, как бы это сложно, когда ты ребенок маленький, учиться. Вот, поэтому я тогда училась full-time, вот, и я уже тогда узнала, да, что я беременна. Через какие месяцы после знакомства? Пару? 2. Серьезно? Да. Ну да, это произошло очень быстро. Ты, короче, еще відчувала до того, что в тебе будет дитина? Да, я когда была на острове, вот это когда ты... что-то чувствуешь, но ты не можешь объяснить. Я помню, что я тогда стояла на острове со своей этой подружкой,
И я говорю, что я вот смотрю на себя, я вроде похудела, да, ты же когда на отдыхе спортом занимаешься, плаваешь, да, то есть другой образ жизни. То есть я вижу, что я похудела, но тело мое выглядит по-другому. Я чувствую, что я как будто женщиной становлюсь, вот я наливаюсь. Да, я такие... Ты студия ещё не была? Нет. Ты відчувала, як тіло готується? Да. Они же говорят, что дух ребенка, да, душа ребенка, она выбирает тебя заранее. Она тебя уже чувствует где-то в твоем поле 3 месяца до его зачатия. Вот, ребенок. Кто в ваших відносинах босс? Хто приймає рішення? Я думаю, я. Яку роль ти відіграєш і яка твоя місія у бізнесі Алекса? В нього бізнес великий і взагалі чи ти якось впливаєш на прийняті рішення або, можливо, якось надихаєш? От твоя місія в цьому? Ну, у Александра есть такая черта характера. Он не совсем, я понимаю, привык, наверное, советоваться. Я не говорю, что это плохо, да, но то, что я заметила. Поэтому я учу, наверное, да, чтобы, если мы семья, то, например, я сказала, что мне будет приятно, если какие-то моменты мы с тобой будем обсуждать. То есть, или хотя бы у меня спросят, как ты думаешь, или не против ли ты, если мы поступим вот так. Твоя история духовного зростання, от після зустрічі з Алексом, як далі ти... Я могу чи ти більше не зверталася до різних ритуалів, петритів? Ми, якщо ми робимо церемонію, ми, як правило, робимо її вместе. Тобто, не вместе, не один на один, тобто ми вместе, вдвоем йдемо на ретрит, скажімо так. Оно вообще как произошло? Это все такие последние 2 года, они были слишком быстрые, потому что я начала в себе замечать какие-то изменения внутренние. Вот в период ковида, когда ты остался один, да, у тебя слишком много времени думать, я начала брать какие-то курсы самопознания себя, нумерология мне стала, то есть я стала изучать себя как человека. И потихонечку, то есть ты видишь, ты понимаешь какие-то трансформации, но ты не можешь их объяснить. И вот как раз-таки вот это был переломный момент, когда я встретила его, и он меня привел, да, в эту духовность. Но в силу того, что это все слишком сразу, то есть переезд, беременность, там роды, да, плюс смена образа жизни в плане того, что вообще, да, с Нью-Йорка, Калифорния — это другое. Плюс круг людей поменялся, да, значительно. То есть я не говорю о том, что я не общаюсь с своими там подружками, да, теми из прошлой жизни, да, вот общаюсь только с новыми подружками. Нет. Просто все равно это абсолютно другой круг людей. То, конечно, духовность, она такое, конечно, обширное понятие. Мы вместе ездим на ретриты, да, мы постоянно саунд-хиллинги, какие-то медитации, все это вместе, да, мы делаем. Мне кажется, это уже как какой-то образ жизни. Провокаційне питання. Чи змогла б ти так само полюбити Алекса, якщо б він був водієм-дальнобійником? Тут... Замок би тебе не привіз, а привіз на, ну, у вантажівку, сказав, слухай, ну, Амалі, будемо жити поки що тут, а якщо що, якщо грошей не буде вистачати, будемо разом з тобою на пару. Тому що в нього, наприклад, в офісі дуже багато пар працюють разом. Вместе, да. Він мені дуже часто приводив приклади, навіть коли муж і жена, вони працюють на траке вместе, да. Я йому вже говорила как-то, кстати, ответ на этот вопрос, что... отматывая пленку, потому что это сколько, получается, лет назад было? 10, например, да, когда ты начинал? Или сколько? 12. 12, то есть отматывая 12 лет назад, мне сейчас 33 минус 12, да, сколько мне там, 21 год, 100%, так как я еще молодая была бы, и мне нужно много внимания, то я ему говорила о том, что, наверное, если бы ты встретил меня, то ты бы со мной этот бизнес мог не построить. Потому что, я сказала это честно, потому что это требует, во-первых, он уехал, и приехал, я даже не знаю, через сколько, через 3 месяца, там, например, да? Ты уходил на долгие рейсы, по-моему, ты рассказывал, что это даже было, некоторые же делают там 2 недели через 2, там, как-то, да? Ну, месяц максимум. То есть он рассказал, что он мог уезжать на 3 месяца, потому что поначалу ему, то есть сначала он зарабатывал деньги, потом уже, да, была цель открывать компанию. Поэтому, когда вот ты в отношениях вместе, и твой молодой человек уезжает на так долго, и ты понимаешь, что его семья, да, но это очень тяжело. И не все через это как бы выдерживают. Поэтому я ему сказала, что со мной наверняка бы ты построил бы такой бизнес. Это был честный ответ. Тебе и зараз не просто, правильно? Не, ну да.
Мне, конечно, тяжеловато, поэтому, как я всегда говорю, у нас я и работа, мы боремся за Сашино внимание. Кто сегодня у нас идет на дейт? Работа или я? Шлюбный контракт будет? Хороший вопрос. Отвечай правду. Так, ви не обговорювались, це може не при батьках. Да-да-да. Ми ще про це не думали. Какой хороший. Ну, в попередніх шлюбах в тебе був брачний контракт? Так. Ну, Шамалі, скажи, я не хочу брачний контракт. Ну, якщо мені условия... Нет, я могу, я подпишу при условии, если мне все подойдет. Ну, подивимось. Важко сказати. Хто у вас їх відносин? В итоге сейчас заканчивается интервью, свадьба кенсел. Так, зараз Соломон якраз прокинувся нещодавно. Коли ми знімали, він спав. Так що хочу вас познайомити з моїм синочком, з маленьким козачком. Насправді дуже щасливий стати батьком. Це просто, напевно, це саме класна подія в моєму житті. Отакі чудові діти народжуються від кохання. Так що кохайтеся, бо ви того варті. Хочу з тобою поговорити про твоє панамське будівництво. Угу. Ти будуєш місто майбутнього. Угу. Зараз ну, такі дуже лякаючі часи, коли ну, майже кожна людина не відчуває себе захищеною. І землетруси, і бомби, і шахіди над головою, і бідність. Невже з'явиться місто, куди можна втекти від всього цього? Ну, я сподіваюся, що цей проєкт буде втілений дуже скоро в життя. Насправді є декілька схожих проєктів, я бачу. Тобто є люди, які рухаються в цьому напрямку. Іменно створення нового типу міста без всього лишнього. Там дороги, різні там суди, поліція, адвокати. Податки. Податки, так. Плата за електроенергію. Тобто зараз є всі технології, щоб електроенергія була безкоштовна для тих людей, які там живуть. То, що я планую зробити, це децентралізоване місто. Наприклад, там не буде влади. Тобто люди, які живуть, вони, ну, є різні рівні того прийняття рішень, якби. Але в цілому всі приймають участь в розвитку міста. Це перше місто, це буде як такий приклад, яка модель така, яку потім можна буде поширювати. Спочатку я хотів би, щоб люди просто приїжджали хоча б там на 2 тижні спробувати цей новий лайфстайл. Бо це взагалі якби ну, інший образ життя. Якщо ти живеш там, наприклад, в Чикаго, то твій образ життя – це працювати, щоб заплатити за кредити, за машину, потім податки і купити собі їжу, яка коштує зараз просто нереальні гроші. А там просто все по-інакшому. Там їжа росте в тебе, органічна, в тебе є більше часу, щоб робити те, що ти хочеш. Якщо ми бачимо людей, там, мріючих подорожувати, чи співати, чи малювати, чи щось вивчити, але в них за все життя не знаходиться часу, бо вони просто мають працювати з ранку до вечора, щоб просто впритик покрити розходи. І якщо повезе там в років 50-60 поїхати десь подорожувати, але теж, коли хочеться зробити багато речей, коли ти ще молодий. І якраз такі міста будуть, я вважаю, дуже популярними скоро. Ну, для кого таке місто? Тобто ці люди, як вони мають відфільтровуватись? Там, за фінансовою ознакою складовою або якось за сенсорною або як сенсовою ознакою? Ну, насправді фільтр буде. Звісно, ми не хочемо, щоб люди приїжджали якісь кримінальні, чи просто яких купа грошей, і вони хочуть приїхати і там, не знаю, робити якісь непристойні речі, можна сказати. Тобто буде створений якийсь, це буде інтерв'ю. Інтерв'ю плюс бекграунд-чек, ми будемо перевіряти якби твою історію, чим ти займався, спілкуватися і бачити, чи ти є нормальною людиною, яка могла би доєднатися до цього ком'юніті. Я хочу тобі подякувати
за такий, за таку надихаючу історію. Друзі, я дуже вдячна, що ви додивилися цей випуск до кінця. Я хочу вас закликати написати якийсь коментар під цим випуском, задати якесь запитання, яке, можливо, ми тут не обговорили з Алексом, підписатися на інстаграм Алекса, підписатися на мій канал, хто ще не підписаний. Знаєте, що будь-яка ваша активність просуває наш україномовний контент в рекомендації і в тренду Ютуба. Я тобі дуже вдячна. Так, я теж тобі дуже вдячний. Я хочу тобі побажати, Алексе, реалізувати всі свої плани і дійсно надихнути якомога більше людей, щоб якомога більше людей були на світлій стороні.